Олег Ляшко, Радикальна партія. Ось свіжий звіт Міжнародного валютного фонду по Україні. Ми його уважно вивчили. Тут 111 сторінок із додатками. До речі, цей звіт англійською мовою, на українську він досі не перекладений. Я рекомендував би президенту і уряду замість вітальних листівок українцям перекласти на українську їхній фактично план співпраці з Міжнародним валютним фондом на ближчі 5 років. Це фактично пакт про зовнішнє управління українською економікою. Чіткий план, як не дати Україні фінансово впасти і не дати шансу економічно піднятися. При цьому саме керівництво Міжнародного валютного фонду в цьому документі визнає, зростання буде недостатнім для того, щоб дозволити рівню життя людей в Україні нас догнати сусідні країни. Незважаючи на покращення ВВП на душу населення, в Україні залишається одним з найнижчих у Європі. По суті, це план заморозки української економіки. При цьому, підписавши новий меморандум, українська влада зобов'язується ще підняти ціни на газ з 1 травня на 20%, не встановлювати податкових стимулів для розвитку відновлення національного виробництва, розпродати державні підприємства, а в наглядові ради тих, що залишились, призначити так званих незалежних членів із числа іноземних громадян. У цьому документі президент, прем'єр, міністр фінансів і голова Нацбанку пообіцяли, що закупівля медикаментів замість Міністерства охорони здоров'я і надалі будуть проводити міжнародні закупівельні організації, а також зобов'язалися заморозити створення пенсійної системи другого рівня і у випадку дефіциту грошей додатково зменшити соціальні норми для нарахування субсидій. Внаслідок цього сьогодні люди, які все життя прожили, або фіктивно розлучаються, або виписують своїх дітей, тому що через отакі підписані владою документи вони не мають права на отримання субсидій. Нинішня влада компрадорів разом з Міжнародним валютним фондом нав'язують українцям бідність, залежність, еміграцію і приниження. Я переконаний, що наш народ заслуговує на протилежне. Нові робочі місця, відновлення промисловості, розвиток української економіки, відчуття упевненості, гідності і перспективи у власній країні. Саме такий план, такі перспективи наша команда пропонує Україні. Дякуємо. Будь ласка.